Шанувати пам'ять героїв Крут прийшов Андрій Янтар. Говорить, продовжує справу сина Дениса, який помер через хворобу 9 вересня 2020 року. Він пішов добровольцем ще в 2014 році в складі полку «Азов», захищав Маріуполь, визволяв Широкине, вів патріотичну роботу, був учасником активного Миколаївського майдану. 7 квітня він разом з іншими хлопцями, молодими хлопцями, вони розгинали цей проросійський шабаш біля пам'ятника Ольшанців. Тому ми з дружиною несемо знам'я, яке підняв наш син. Ігор Черпіта щороку приходить до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять загиблих студентів. Говорить, це приклад кількасот простих хлопців, які не побоялися виступити проти кількатисячної армії ворога. Ми повинні пам'ятати всі ті події, які сталися, коли молоді хлопці стали на захист своєї батьківщини і намагалися зупинити московську навалу. Багато із них загинуло. Вони розуміли, що Україна для них – це не пусті слова, що крім них ніхто не стане на захист своєї батьківщини. За словами організатора заходу Юрія Діденка, День пам'яті героїв Крут перегукується сучасними подіями. І сьогодні ми бачимо, як мільйони українців, тих самих крутян, на російсько-українському фронті захищають Україну від тої самої російської навали, як захищали крутяни від навали більшовиків, коли вони зайшли в Київ і винищували українців за те, що вони лише говорять українською мовою. Сьогодні ми бачимо, історія повторюється. Присутні виконали гімн України, вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Участь у заході взяли 13 людей. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.